Вітаю вас, шановні глядачі, продовжуємо далі грати в Конана. Знайшов вільний час, сьогодні, напевно, будемо одержувати. Дякую вам за коменти, дякую, що ви пишете, я все читаю, інколи не встигаю відповідати, але я все бачу. Так, дивіться, я просто був в шоці, від подарунка ще одного на Конана. У мене просто немає слів. Давайте я вам просто покажу, і ви все побачите. Пам'ятаєте, я казав будівництво, не можу там побудувати це, не можу побудувати це, і в мене ось тут зелененьке було. Мені сказали в коментах, чуваче, то, коротше, DLC, і щоб його розблокувати, його треба купити. І я такий, ну, добре, коли там, може, буде якась знижка або ще щось, ну, куплю. І потім мені на почту пише мій підписник, каже, давай я тобі подарую всі DLC. Я в шутці просто був. О. В нього або якісь зв'язки, або ще щось він там написав. Ну, коротше, тепер вони в мене всі є. Дякую, Волотенська, якщо не забуду, там нікнейм його поставлю, хто це зробив. Тепер можна буде відбудувати щось цікавіше. Але, для цього потрібно залізо. Залізні інструменти. І залізо цього, скільки потрібно, щоб було. І мені сказали, що його треба ще довго переплавляти. Зараз будемо розбиратися. По-перше, давайте ось тут. Ось це. Так, це на залізо. Все, вірно. Навчання, і зараз будемо по ньому йти. Далі, мені сказали найважливішу річ. Це, коротше кажуть, рухайся в квадрат G5. G5 написали. Зараз точно подивлюсь. Оце J. Аж. Так, J. І рухаємось вниз. J5. Це типу ось тут? Типу в цій місцевості шукати заліза. Ага, то, ну, я звідси і недалеко знаходжусь. Добре, я зрозумів. Так, відос буде велетенський. Скоріше всього, напевно, може годину. Якщо трохи менше вийде, то нічого страшного. Просто хочу спробувати, як вам сподобається в такому форматі записувати чи ні, щоб я розумів. Так, що там нам кажуть? Нам кажуть натиснути. І... А де тут ця кузня? Відкрити її. Ось чому воно не показує, що саме відкрити? Як мені зрозуміти, де саме цю кузню, як вона виглядає, відкрити? Добре, зараз я швиденько почитаю. І відкрию. А, напевно, оце, слухай. А, так, о, чути. А воно заблоковано в мене. А що потрібно? Потрібно ось це. А, все. Заліз на цей. Ага. А ну су. І ось ще щось. Це що таке? Розблокування обладунків. Розблокував. Так. Є. Тепер що ти кажеш мені? Будувати. А де воно? Ні, це я пам'ятаю, мені писали, щоб цього супутника собі зробити. Фармінг. Ага, ось воно з'явилося. І що з нього цього ставити? А слухай, там, а що там потрібно було? Каміння чи що? Так, каміння 500 потрібно. Так, каміння. Зараз я візьму каміння. Так, каміння в мене є. 500, ось, будь ласка. Зробив. Давай, напевно, його на вулицю поставимо. Де, коли буде напад, я вже зрозумів. Дякую, в коментах мені написали. Це треба ось тут, внизу дивитися. Пурк. Метр. Якщо вірно прочитав. І де мені його ось тут поставити?
Ну, бо ти попоставив. І що? Далі? Ага. Ага. А деревина. А, до речі, в мене ж є. І в мене є. В мене є десь залізо. В мене є десь залізо, десь в мене було. Деревина в мене також є. Зараз ми ще зробимо лук. Так, це не вся деревина, в мене там ще десь було. Дві або більше тисячі деревини. Залізо, залізо. Ось, 15 шматків. Я розумію, це, напевно, дуже мало. 15, але хоча б спробую. Так, кладемо. Кладемо, вмикаємо. 6 злитків. 2 залізної руди. Виходить. Так, 2 залізної руди виходить. Чи скільки? Ну, зараз подивлюсь, скільки воно. Так, 2 залізної руди виходить на 1 залізний свиток. Добре, з цим ми розібралися. Тепер треба нафармити дуже багатенького цього заліза. Все, зрозумів? Зрозумів. Добре, виглядає. Я хотів собі зробити лука, і зараз ми вирушимо в J5. Чи як вона там? Лук. Дивіться, ось тут я так і не зрозумів, який лук краще робити. По типу... Не знаю. Тобто тут навіть не написано... Який краще б'є, який не краще б'є. Зроблю оцей один. Зроблю один лук. 100 стріл в мене є, ще візьму. На всяк випадок, щоб відбиватися. А зброя якась краща в мене є. О, дубинка. Це щоб мені писали. Якщо я хочу супутника оглушити і його собі затягти. А зброю? Зброю ближнього бою мені потрібно. Щось з ближнього бою. Може якийсь спис? Ось. Ти, напевно, з заліза робишся. Ось, я бачу якийсь меч і спис. Розблокувати. Щит. Це теж розблокувати. Це теж розблокувати. Що це таке? Коротше, розблокую. Все, тепер мені потрібно з'явитися воно. Демедж 19. О, а в мене цей 13 демедж. Давай то ще більше. Ага. Каміння. Зараз тільки каміння заберу. І все, і вирушаємо. І вирушаємо. Щоб ми вже пішли. Угу. Так, зробив, кажеш. А куди мені цей старий дівати? Короче, закину сюди, поки старий. Цей вдягну. Так, тепер ось це. І ось це мені потрібно. Стріли. І як ти виглядаєш, оно? Оу. Стріли, звісно, такі собі. Ну, подивимося. Цікавенько. Так, де? Угу, один роби. Щось в мене закінчилось, і це в мене закінчилось. Це зробив? Не бачу, де? Ага, ось зробив. Так, це сюди, це сюди. Ну, і по типу я зможу від когось відбитися, так? Ну, добре. Хоча б спробуємо. Так, давай це сюди закину. Ну і більше мені нічого не потрібно. Так, і каміння залишу тут. Це я все з собою заберу. Стріли. Це все є. Все, пішли, вирушаємо. Вирушаємо в подорож. Каміння зараз тільки. Оп, сюди скину. Пішли. Пішли, це мені куди йти? 5. Ну, це мені ось до цього треба переповзти. І ось сюди. Давайте я ось сюди, коли дійду.
Тоді подивимось. Так, а мені потрібно, знаєте, що зробити? Оце відремонтувати. Відремонтувати. Каже, немає каміння, щоб відремонтувати. Серйозно, каміння потрібно на ремонтування. Що там, залізо хоч трохи випливалося? Так, є, все. 7 звитків залізо і... Залізо, залізо. Тобто, нехай тут буде. Зараз подивлюсь. Угу. Все, мені туди. Я пішов. Так темно стало. Дивіться, яка. Пісок. Буря з піску. Аж нічого не видно. Ну добре, поїхав. Поїхав. Зараз буду шукати залізо. Я навіть не знаю, як вона. Як воно виглядає, навіть не знаю. Так, відремонтувати. Я, до речі, трохи тут викачав. До 15. Тепер я дуже швиденько все роблю. Повинні дуже швидко видобувати все. Так. Зараз трохи світліше стане, і я тоді вам буду показувати, як я подорожую. Так, все, світліше стало, я трохи тут наверх забрався. Зараз буду шукати, де тут чузно. Що таке? Затемнення? Та ти серйозно? Ох, господи. Он якийсь цей, може там щось буде? Я тут тихенько спробую. Зараз наверх залізу. Знову темно. Та що ти скажеш, де ви затемнення? Добре, почекаю, поки світліше стане. То це не діло, щоб ви там темне все дивилися. О, знову посвітлішало. Коротше, пішов, я подивився ще раз комент, і я не, трохи не так зрозумів. Забув нікнейм. Коротше, ось G5, оцей квадрат, вірно? Так, G5. І він пише, що там острів в річці. Острів ось. І на цьому острові, каже, знаходиться нормальна така кількість якраз заліза. Так що, йдемо туди, йдемо туди. Комент, це дуже добре, це дуже швидко мене, як кажуть, до місця призначення підемо. Так, а ну зараз я спробую з цього лука. Ну, я думав, з першого разу приб'є, а він, можна сказати, майже також само б'є. Так. Так, так, а як мені... Це той острів виходить? Чи ще? Так, це той острів виходить. Тому пішу ось там понад берегом. Я не знаю, це хто ти такий. Ого! Ні-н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 і
Ні-ні-ні, хлопці, давайте як-небудь в наступний раз. Я прийшов за залізом. Я так і знав, що це чимось поганеньким закінчиться. Так. Ще йде. Біжи. Де він? Все? Так, ось він, цей острів. А, о, вже бачу. Оце, напевно, і є залізо, так? А ну. Точно, ось воно залізо. Та, хлопці, та я з вами тут. Дякую вам, велетенське, слухайте, ну це просто щось неймовірно. Зараз ми його знайдемо багато, щоб воно було. Так, по завданню мені тепер пише знайти вугілля. Ага, вугілля. Тут ще й вугілля є? Нормально. Так, нам туди поїхали. Вугілля, кажеш, є. Ну, якщо вам подорож сподобається і ми притягнемо дуже багато залізної руди, я за лаштунками її потім перероблю, звісно. І якщо там треба буде щось відбудувати, в наступній серії будемо відбудовувати. Так, пішли. Що це таке? А, так, воно не б'ється. Зараз буду шукати. Там хтось бігає.
А ну туди. Ні-ні-ні-ні-ні, я поки не хочу з вами битися. Не можу спробувати. Капець. Так. Хляйся. Яка ж вона здорова. Ого. І вона стільки мені зразу цього дала. Так. Досвіду. Багатецька досвіду. І ще щось. А це ще таке. 104, до речі. Залізом в мене. Слухайте, треба поставити. Ось тут поставити відмітку, що тут залізо. Так. Залізо. Буду ставити відмітки. О, все, залізо. Я ж перед тим, як сюди переплив. Так. Ну, зараз буду дивитися на цьому острові, що тут знаходиться. Залізу зараз наверх. Що ж, заліз я наверх. Коротше, я зрозумів, де мене сказали, де буде залізо. Он воно залізо. Он, дуже багатецьку залізо, і там сказали табір. Табір цих, якого, ворогів. Але можна так, тихесенько залізти і побити от там все. Ну, зрозуміло. Зараз я спробую вниз тоді. Це звідти я прийшов. Так, я звідти прийшов, виходить. Не треба було перепливати сюди, ну добре. Як вже є, так є. Ой, трохи все ж таки забився. А в мене немає бинтів. Нема в мене бинтів. Поганенько. Зараз трохи спробую собі зробити. Бунтів і туди піду. Ну ось бачиш, спочатку не зразу розібрався, а потім ще потім прочитав. Перечитав. І все добре. Я думав острів, типу повноцінний острів, а тут такий виступ з острову. Так, є, зробив. Де там ці кляті? Ось. Крафти. М'ясо сюди. Зразу мені казали покласти цей ліжко переносне, щоб якщо в мене приб'ють, щоб я міг там зразу зареспавнитись, тому так зробимо. Все, полікувався, пішов. Зараз перепливу. Вон воно залізо. Так, що ж, я переплив. Давай, на всяк випадок, все ж таки, ліжко я тут ставлю. Так, 6. Можна тут десь зробити, ні? Ага, ось тут можна. Ну і все. Якщо мене приб'ють, я хоча б тут поруч з'явлюсь. І швиденько заберу все, що в мене є. Залізо. Next level. Давай зразу. Хочу це прокачати на максимум. Там написано, що коли ти перезавантажений, то ти можеш ухилятися через Alt. Ось так. Це дуже добре. Якщо буду до СТ там перезавантажений, мені це допоможе. Так. Он залізо. Ано, може якось... Якось сюди. Там ще мені десь якийсь квадрат писали в коментах. Ти туди залізеш, тебе... Витривалості вистачить чи ні? Так. Ой-ой-ой-ой. Дякую, слухайте. Оце я розумію. Та зараз я його тут наб'ю. Так. І каміння трохи я вон бачу. Є. Так, тепер питання тільки буде, де мені
знайти вугілля. Де мені знайти вугілля? Ну нічого, нічого. То ми вже розберемося. Так, є. Ось там зверху щось є. Чи дуже-дуже зверху немає. Триває ось, в тебе вистачить, ні? Ага, тут немає. Тобто там теж не буде. Всього, якщо я спробую її... А як? А! Вона типу тупенька. Я не розумію, в тебе відновлюється, виходить. Все, йди ти там. Добре, треба якось тоді стрибнути на той бік. А ось ще залізо є. Так, ось залізо є. Ну, якщо вони наверх не можуть залізти, тоді можна від них... Ну, ще раз зараз спробую стрельнути в неї. Там ще писали, що якось на них підписується воїн. Це або стрілець, або ще хтось. Серйозно. Тобто ти по типу телепортуєшся і все? Та ну, так не цікаво, слухай. Коротше, пішла вона. 100 годин стоїть. Тобто мені швиденько треба перебратися і все. Ой. Знаєш, що я ж так стрибнув. Що ти будеш ось так стояти, я тебе буду бити? Серйозно? Ано, а якщо прицілюсь ось так? Зачекай, я відновлююсь. Ну, і мені цікаво, в неї щось цікавеньке є чи ні? Якби в неї щит був залізний. В мене зовсім нічого нема. І що? Серйозно? Оце і все? Каміння... Та, коротше. Заради досвіду бити я тебе... Я інших не буду так робити. Я думав, там щось буде випадати. Ну, можна по типу прибити, щоб це, як його, не заважали. А тут в таборі ще щось є чи ні? Чи так ото? Ого, скільки є тут. Та... У мене ж тут, вон, так, ось тут в мене відмітка стоїть. Бачите, спочатку не зрозуміло де, а потім зрозумів. Треба хоча б 1000 зробити. Ага, так, тут є. Ага, ось ще трохи зверху. Ага, он ще теж. Я думаю, самого-самого зверху нема. Ну це, якщо залізо там дуже багатецько буде використовуватись, в багатецьких місцях прийдеться не один раз сюди ще ходити. Може навіть за ваштунками. Ну нічого. Подорож мені вже сподобалось. Вбили одного, зрозуміло, що в них механіка така. Наверх зібрався.
Вони нічого зробити не можуть. Так, ага, тут нічого немає. А що? Де тут ще залізо є? Коротше, все одно мені ще вугілля треба знайти. Мені треба вугілля знайти. Зараз я тут навколо ще обійду, подивлюсь. Прибивати, напевно, на кого не буду. Може, ще трохи стріли собі зроблю, щоб були. Так, ні, тихо. Ага, розблокували. Розблокували якусь цю... місцевість. Ага, ну тут ніде нема. Коротше, зараз я тут навколо поблукаю, добре? Якщо щось знайду, покажу. Ну що ж, обійшов я навколо той табір, заліза більше не знайшов, тобто скільки там залізо, 600 я зміг звідти витягнути і все. Далі ось тут ще один поруч бів табір, я думав тут щось є, але щось нічого не бачу, зовсім нічого. Тобто ось табір перший, я ось так обійшов навколо, там, до речі, був на мене напад. Вибіг якийсь воїн, ось тут були поруч гієни, це було все вночі, там темно було, нічого не видно, але я його вбив. Тобто гієни мені допомогли, вони напали на того воїна, а я його просто добив. Із нього, коротше, випало, диви, ось така колба води, 4 заліза і якась певна кількість трави. Я таки здивувався, думаю, нічого собі, 4 залізних слитка випало. Оце такої гієни допомогли. Ну, подивимося. Подивимося, що далі. Але я не буду всіх підряд тут прибивати. Знаєте, напевно, що? Це все, звісно, добре. А що там в них таке? Жертва принесла? Чи ще? А, йому все одно, серйозно? А, добре. Не буду їх чіпати, все одно вони мене не дістануть. Давайте, напевно, зараз повернемося додому, ось сюди. Я закину залізо, і мені писали в коментах, ЄФ, десь ось тут ще залізо знаходиться. Піду туди за залізом. Піду туди за залізом, подивлюсь, щоб заліза вже трохи побільше було. Це я повернусь сюди, потім ось так піду. На цим зайду наверх. Ну чого, там швидко можна йти. Все, тоді я повертаюсь додому швиденько, закидую залізо, нехай переплавляється. І поки я буду за іншим залізом йти в інший бік, вже якась певна кількість буде залізних слитків у мене переплавлена. Трохи забився, ну нічого страшного, все, зараз перев'язку зроблю. Ну, поки нормально все зробили. Може, потім так будемо і інше робити, там цього супутника вилавлювати або ще когось. Все, повертаюсь тоді до бази. Ну все, дійшов додому. Дивіться, як залук виглядає будинок. Оце з іншого місця. Так, добре, давайте зараз перепливаємо, закидаємо залізо і зразу вирушаємо. Не будемо зупинятися зараз. Швиденько скину і йдемо далі туди, щоб працювало все постійно. Так, треба буде тут потім захист зробити. Я позаймаюсь обов'язково потім сам цим. Захист поналагоджую, щоб все було. Так, що у нас виходить? У нас виходить вже 11 є слитків. Зараз я закидую, оп, вмикаю. І пішло. 1 на 2 повинно все вистачити. Повинно все вистачити. Так. Ну і все. Каміння тільки ще, напевно, закину. Нехай ось так буде. А, диви, якщо каміння закинути. А, мені писало. Цегла буде, якщо каміння закинути. Ну, нехай виробляє. Каміння, цегла, це дуже добре. Вирушаємо ми. Ось сюди вирушаємо. Зараз я буду ось так рухатися. Якщо щось цікавенького побачу або знайду, я ще вугілля шукаю. Поки на нього
не натрапляв на це вугілля, але може там буде, буде. Або якісь там епічні такі бійки будуть. Оу! Слухай, то що, залізо прямо переді мною чи що? Серйозно? Так, алігатор, да, до тебе. Ось, диви. Ось же залізо. Ага. Біля моєї... Чи ні, чи це не залізо? Та ні, схоже на залізо. Ах, добре. Зараз я хочу випробувати оцей. Так. Ага. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, та ще ж ви вдвох. Хлопці, я на таке не цей. Може по одненькому? Хлопці, давайте по одненькому. Ой, а це хто? Ой, капець. Це зараз до мене побіжить? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хлопче, я не знаю, хто ти, але... Давай не будемо. Де він там? Серйозний якийсь. Дуже серйозний. Втік? Втік, добре. Так, зараз я спробую залізо. Тобто біля мене. Так, це залізо, диви. Нормально. І ось тут трохи вище, так, залізо, я так розумію. Ага. Ну диви, трохи заліза ось біля мене знаходиться. Не багато, 29, але все ж таки знаходиться. А хто то такий? Я не знаю, хто він такий. Але він чомусь такий потужний. Ану, я хоч трохи йому... промазав. Ну добре, нехай. Нехай поки там буде. Зараз наверх залізу. А я зможу туди долізти? Ану. Витривалості вистачить чи ні, хлопче? Все, вистачило витривалості. Але я трохи ще полікуюся. Все, вирушає. Йду. Може щось цікавенького знайду. А, у мене рівень ще піднявся. Ану. Так, у мене рівень піднявся. Давай ще. Так, дійшов знову павуки якісь. По дорозі ще трохи заліза було, але не настільки багато. А що тут біля них чорненько? Може то вугілля? Так, а як би його одненького тільки на мене, щоб він пішов? Одненький, кажу. О, вони втрьох пішли. Та ти подивись. Треба якось. Угу. Я зрозумів. Ну, як тут битися? Я зрозумів, але треба ще трохи потренуватися. З одненьким я впораюся. Давай, напевно, зразу хітин подивлюсь. Чи що тут з них випадає? Щось випало, не зрозумів. А ну, спробую зараз пройти. Ось, чорненько, може це вугілля? Хоч би це було вугілля.
Так, це вугілля. Так, і скільки його тут? Ось одненька. Он ще я бачу. Ага. Добре, вугілля знайшли. Вугілля знайшли. Дві тільки виходить, вірно? Один, два. Хоча біс його... Не знаю, зараз подивимось, може і більше. От знову ті павуки. Виходить тільки два. І скільки з двох? Ну, 100. 100 виходить. А ні, он диви, он ще чорненька. Тобто ще. 3 виходить. Зараз я спробую його прибити. Типу, не реагуєш чи що? Зрозуміло? Це хто? Комаза! Тривалість закінчилась. Слідкувати треба. Давай. Коротше, зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Треба їх навчитися якось бити. Хіттин з них випадає. Так, трохи полікуємось. Трохи полікуємося. Треба збирати ще вугілля. Зараз подивлюсь. Хто? Два. Так. Давай, підходь. Ну, б'ються, але не скажу, що дуже так легко, але б'ються. Він якось зупиняється, коли я роблю атаку. Ага, ще. Все, пробив. Пробив. А якщо я з нього... Ось так зроблю. По типу нічого не йде. Добре, давай так. Ага, ще одне вугілля виходить. А це що таке? Зачекайте. Крім вугілля ще щось. Це що? І що це я підбираю? Павутиння, по типу як шовк. Добре, нехай буде. Так, позабрали. Що там ще є? Ну, тут більш нічого не бачу. Нехай його навіть небагато цього вугілля, але воно тут все ж таки є. Он, воно. Ага. Ось сховалося. Ось знову це якийсь або шовк, або незрозуміло що. Павутиння. Так, треба відмітку поставити. Що тут вугілля. Ось в цьому місці. Вугілля. Скільки це ми там назбирали його? 262 ми назбирали вугілля. Все, рухаємось далі. Коротше, виходить, в цьому місці вугілля набагато більше, чим я думав. Якщо ось тут, ось саме на ось цьому місці ходити, тут вугілля просто капець скільки. І це все знаходиться недалеко від мене. Тобто можна буде налагодити те, все це, щоб швиденько вугілля видобувалося. Вже десь 500, вірно? Так, вже 600 пішло вугілля збиратися. Дуже багато.
Ще ось павутиння потихеньку збирається. А потім щось з нього зроблю. Так, добре, зараз я тоді... Ах, темненько стало. Зараз буду рухатись туди, куди ми хотіли. Якихось незрозумілих тварин зустрів. Біля них теж вугілля. Чи спробувати його... Так, щось з цього постріляти. Буде він битися? А, б'ється. Стріл мені не шкода. Зараз я спробую прибити. Та вони на місці, стій! Зараз трохи відновлюсь. Не встигає. Скільки їх? Коротше, зараз я його доб'ю. Тоді подивимося, що з нього. І остання стріла. Та що ж це таке? І останній постріл. Все. Готовий. Хто це? Що це? Незрозуміло. Там вони якісь ще покращені є. Я ось не знаю. Ну давай злізу зараз. Тихенько. Головне, щоб він мене не побачив. Угу. Головне, щоб вони мене не побачили. Звісно. Звісно. Вони мене не побачать. Зараз, хлопче, зачекай, я залізу. Ми з тобою порозмовляємо. Де ти там? А то я так розумію, ти не дашиш мені нічого зробити. Давай, сюди йди. По типу не дістає чи що? Чи як? Де ти там? Тільки не кажи, що в тебе відновилося знову все життя. Ну. Коротше. Зараз я спробую підійти. Це їх треба вбити і потім вже, ано, що з нього випадає? Серйозно, з нього каміння? Тобто вони кам'яні? Що таке? Так, я зараз їх спробую прибити. Чи біз з ними? Хочеться вугілля забрати, все ж таки спробую прибити. Коротше, не такі вони вже і страшні. Вбити їх можна. Цією булавою. Вони нормально б'ються. Ой, ой. Я що, зразу двох? А, один втік. Ой, з тобою я розберусь. Іди сюди. Хоп, та йдись ти сюди. Та не бійся, все буде добре. Якось він незрозуміло. З них випадає цей. Якщо ось так їх робити, іноді залізо. Як я побачу. О, а з цього вугілля. Ха, серйозно, вугілля випало. Так, добре, зараз я його тоді швиденько заб'ю. Капець, тут вугілля скільки. Все, прибив всіх. Але з них досвіду йде капець. Капець, скільки з них йде досвіду. Рівень летить. О, рівень просто летить. Так, зараз позбираю навколо вугілля. І рухаємося. Піднявся трохи вище. Тут багатецько людей. Так, людей я чіпати не буду. Але тут є залізо. Ось, ось почалось
Ось я бачу, скільки його. І там залізо, і он залізо. Я не знаю, скільки його тут, але тут і насправді його капець скільки. Так, зараз я оцього швиденько приб'ю і будемо видобувати. Так. Ага. Ну він такий легенький. Я так розумію, він ще залізний. Не встиг. Знов не встиг. Капець, вони рівень так швидко як качають. Він залізний? Так, з нього залізо йде. Ха! Так, і скільки ж тут заліза може бути? А ну давай, зараз я наб'ю, ходжу навколо. Дякую вам, звісно, слухайте. Тобто це я ходив би, шукав би це залізо, а так я цілоспрямовано вже прийшов. Диви, воно не далі там йде. Ого. Щось мені здається, я перезавантажений зараз буду. 1000 вугілля я забрав, виходить. Залізо, напевно, все не влізе. Там знизу я ще бачив було. А що це таке? А що це таке за місце? Ви френдлі? Що? Ні? Ага, не френдлі. Зрозумів. Я ж тебе не чіпав би, слухай, ну. Промазала. Ще раз. Ще раз. Тепер я. Тепер я. Тобто ти охороняла ці яйця. Ну, вибач мені, я не хотів. Що з тебе? Шкіра, м'ясо і пір'я. Ага. Пір'я. Пір'я, напевно, кудись використовувати можна. Давай, напевно, яйця теж позабрай. Левел. Досягнув. Зараз я швиденько позбираю тут навколо все, що є. Треба трохи полікуватися. Поки ніхто не напав. Ну, я зрозумів так, як треба відбуватися, щоб і не дуже так було. О, слухай, це ж можна зараз, скільки там я можу переносити? 355 вагу, а якщо ось так? 370, дуже добре. Тобто, якщо я ще один рівень візьму. Ей, вдвох не нападаємо. Вдвох не нападаємо. Ага. Ти диви, які. Все, я вийшов. Я вийшов. Ага. Все ж таки, треба. Зараз, я тебе доб'ю. Давай, пір'я. Якщо ось так, теж будуть пір'я чи ні? Ага, так теж пір'я. Добре, я зрозумів. Добре. Напевно, я того другого теж приб'ю. І заберу тут все навколо. Коротше, тут йдеш і постійно залізо, оці залізниці. Але казали там... Ще десь є. Ще більше. О, задом став. Підходь. Давай, зараз у мене відновиться витривалість. Я тебе зможу добити. Капець, рівень зразу бух! Стрибає, коли прибиваєш його. Просто неймовірно. Треба трохи попити. Так, ще. Все попив. Повертай. Де там моя була їжа? Ось вона.
А де їжа? Що, я викинув? Чи що? Та я... Так, ну зараз подивлюсь. А, ось вона їжа. Давай, забирай. Сюди. Їжу, будь ласка, на місце. Сюди. О. Все, щось там зіпсувалося. Стільки багато всього, що вже зіпсувалося. Давай, збираємо, поки не будемо повні. Куди не глянь! Залізо з усіх боків тут. Неймовірно просто. О, дивіться, знову. Вибіг чувак, і вон на нього гієни нападають. Ось, давайте. Оу-оу, ще гієни. Так, його прибили. З нього теж буде щось цікавеньке. Ага, і я прибив двох. Ось так тоді того я. Виманив, він вибіг. І все, так. Капець, зараз ще рівень підіймо. Ну, розповідай, що в тебе. О, бачите, в нього теж щось незрозуміло. Я не знаю, що це таке. Може спробувати його якось використати? А, воно береться в руки. Я думав, його якось пити можна, або ще щось робити. А, ну пішли! Гієн! В гієну зараз кину. Спробую. Оу, давай! Ой, це не гієни? І що? Це отрута якась з нього була. Слухай, я навіть і не думав. Ні, це гієни, гієни, все добре. Так то виходить зброя. То виходить зброя. Ой-ой, диви. Ха? Добре, я це запам'ятав. Я майже вже дійшов. Просто хочу подивитися, що там. Так, ну що ж, дійшов я сюди. Капець, просто ось сюди. Та тут заліза. Добре, давай я зараз поставлю відмітку. Залізо. Все. Ось тут, в цьому їх зовсім і залізо, і всього. А що там ще щось? Це що? Рівень 2. А то що? Рівень 3 безкоштовно. 120. Коротше, це не до мене. Так! Капець його. Та ти, що? Ну що ти мені зробиш? Ну, скажи мені, будь ласка. Ти ж мені нічого не зробиш. Ми вже ж навчились тебе прибивати. Головне, щоб вдвох не нападали. Та і все. Так, так. Там ще вночі гієни нападали, я від них відбивався вже. Не видно нічого вночі, ну, нічого. Так. Ну що, збираємо? Скільки у мене? 300? Давайте хоча б 1000 заліза зберемо. Можна вирушати додому. Поїхали. Так, ну що ж, у мене зараз перевантаження. Я викачав скіл, щоб при перевантаженні можна рухатись. Нормально? А ну зараз подивлюсь. Так, нормально рухаються. І битися навіть можна. Все добре. Зараз подивлюсь ухилятися. Ухилятися теж можна. Так, зараз. Трохи. Давай, витривалість. Ага. Зараз лову, напевно, візьму, коли його проб'ю. Так, забрав левел. Думав, 1000 заберу звідси, але щось не виходить. Ну, скільки там? 103 вантажу в мене, а якщо так,
Без каміння 100. Ну майже 1000. Майже 1000, може... А, більше не ви... неможливо. Добре, я потім подумаю, куди далі вкачувати, що сильніше робити. Так. Так, так, так. А ну ще спробую побити зараз. Трохи. Капець його скільки, дивіться. Просто неймовірно. Я вже 1000 набив, до речі. Б'ю далі, я перевантажений. Цікаво, скільки він витримає. До речі, щось пішло не так, дуже багато їх тут. Напевно, треба повертатися якось додому. Місце... А, ні-ні-ні, туди я не хочу. Туди я не хочу. Добре, стрибаємо вниз. Злазимо. Все, я тоді повертаюсь додому. Я потім ще цілоспрямованість туди прийду, тому що в мене виходить ще й 1000 вугілля. Воу-воу. Не вбився, ні? Ні, не вбився, добре. Так. Тобто ось тут, якщо цілоспрямовано йти сюди, заліза десь... Та скільки? Та 2000, напевно, можна набити. Може навіть 3000 набити. Все, зараз я повернусь додому. І там вже буду потихеньку все це діло переплавляти. Ну, а якщо тобі сподобалось, то став лайку, вподобайку. І будемо вже залізні речі робити, напевно, в наступній серії. Дякую тобі за перегляд. До побачення.